не на улице открывал. Да не, не хоть, давай ничего. Так, всем доброго дня. Я хочу показать, что я сегодня забрал маленькую посылку. Мне вообще посылки мало кто высылает. Откуда эта посылка? Значит... Я иду, выйду на улицу. Это с Кривого Рога. Ого, иду на улицу. Не буду показывать, Лилия выслала. Вот, тут есть номер телефона, все. Такая маленькая посылочка, она была уже оплачена, да, эта посылка. И я сегодня забрал ее. Сейчас подарю, что тут есть. Чей это звонок? Я вообще-то, я знаешь, что думаю, что тут может быть? Что на стил? Я думаю, что це могла мені Ольга Ангел вислати флешку з українськими піснями. Ну, это я просто предполагаю. Хоча... Диви такі нож зробили. Шеф-нож такой. Хороший, да? Острий. Не знаю, це достатньо. Зараз я хочу, щоб наклейку оставити, бо поблагодарить чоловіка. Я ж не знаю даже, що тут. Лілія з Кривого Рогу вислала мені. А що, Ольга Ангел з Кривого Рогу? Я так і зрозумів, що це щось тут не то. Не на камеру, por favor, сеньор. Не на камеру, пожалуйста. А ми на камеру зробимо. Уже не то. Ну, а що, може тут точно не де? Я просто вже бачу по такому... А що, por favor, per favor? Подожди. Это испанский язык. По-испански будет por favor, señor. А по-итальянски будет per favore, señore. Понял? Это испанский язык. Por favor. Gold luck happy. Gold luck. Золотой лак. Счастливый. Не, good luck, типа удачи. Uh-huh. Ну что я тебе сказал? Флешка. Я уже просто по этим наклейкам... И причем, я не знаю, кто мне присылает. Я каждый раз, когда мне присылают вот флешки, я спрашиваю, когда я пишу девочке вот этой, которая высылает, она говорит, секрет, это кто-то передает, понял, чтобы выслали. И я не могу понять, кто. Ну, они тебе дурят. А что ж там? Смотри. Кольцо. Ну и все, да, ты угадал. Флешка с украинской музыкой. Годи уже слухать кацапские песни в машине. Вперед до перемоги. Під українські пісні. Одна для тебе, флешка. Вторая для сєвки. Ого. Ага. Ще й ти попав тут. А як понять, для кого яка? Ну дякую. Ну спочатку я собі послухаю, ти тоді собі. Годі вже слухати кацапські пісні в машині. Вперед до перемоги під Україну. О, ну може тут підписана яка? Спасибо. Ну ні, ну чого, одну. Возьмеш собі, так? Одну даш мені, потім поміняємося. Хорошо, я. И вот такая вот маленькая. Да, мне это маленькая. На 4 гигабайта. Нет, это давай. Она же без разницы. Это на 8 тут побольше. Такая красивенькая такая. Да. Спасибо великое. Они одинаковые вот эти разъемы? Да, да, они одинаковые. Как это? Ну вот смотри. Тебе здорово. Просто что флешки. Нет, вот видишь? Просто что это большая флешка, это маленькая. Сейчас разные делают. Мне очень интересно. Лилия, спасибо. Дай тут. Исакова... А давай в СБУ напишу. Лиля, пожалуйста, скажите мне... Найдут быстро. Кто это высылает? Я думаю, что это Ольга Ангел. Потому что... Ольга Ангел живет в Москве. Не Ольга Ангел. Димон. Не письма пишет. Димон, не Ангел. Тьфу, Ольга Мелким Димон. Почерком. Потому что как только я скажу уже. Ольге Димон, что мне надо флешка, сразу через неделю приезжает флешка. Она что-то ляпнула против Украины и забанила Ольгу Ангел. Димон. Димон нет, у меня есть. Ангел меня не интересует. Спасибо вам велике за флешки. Флешки вислали з українськими піснями. І мені, і Колі, да. І сам Велу теж одну. Христина вислала. То мені... Так, точно, Христина вислала. Мастер контенту, Ольга Лівна. Потім хочеш, я тобі флешки перекачаю. Так, даш флешку, я тобі вдома скачаю з ноутбуком. Я тебе дам, у мене якраз машина їде. Христина вислала. Тобі вийшли. А де друга флешечка? А, от, да. А на скільки там вони? Одна на 4, одна на 8, ну тут сугубо італійські пісні. О, італійські. Українські. Українські пісні. Тобі сніжком дує. Поїхали з бабушкою, підстриглися і поміняли їй карточку в приваті, позагубили. Дивись, я тобі кошельок взяв. Ага, от, спасибо. Отут
Отут відкрий. Отут на замочку відкривай. Отут перед? Ні, от этот відкрий спочатку, так. Відкривай. Єсть. Тут пенсія. Ага. Тут твій телефон. Закривай. Я покажу, де карточка. Закривай. Так. З другої сторони отут відкривай. Ні, ні, отут дивись. Отут, во, на закльопці. На закльопці? Да. Ого. Тут паспорт твій, паспорт. А карточка отут. Ось. А це номер жінки, яка стригла. Якщо вдруг тобі треба буде, бач, позвонила, записалась, і тато тебе підвіз. Ага. Тому що так, як ти робиш, оце чолку, нормально, вона покрашена була. Ну. Стриглися і сходили заодно в банк, поміняли карточку. Закривай кошельок собі і їдемо додому. 3 градуси. Яке? Утро попередівати топочки. Шестуся, ну. Тільки собак не випусти. А то я їх десь у хаті вкину. Та на що тобі йде боса, потім переузвуєшся. Та я кажу, в хаті поки. Зараз вискочуть. Я їх не буду пускати. Іди попійся, йди. Ну йдіть, йдіть, хто хоче на вулицю, йдіть бігом. Шнеля. Пісять хоч. Ідіть, ідіть, ідіть. Іди, Вільочок, іди теж вийдеш, іди. Ми приїхали. Де ти? Тату. А тут? А де? Тут, каясь. Де сам спить? Дивися, як я вже пристрелася. О, я ж говорив, що там не можна. Черги нема, 150 рублів. Постригли чи що? Кошелюк. 150 гривень. Та цю бушу зробити. Бо то карточка. Тряпка Коля закинув. Тряпку вірювку взяв. Це зробили. Там трошки черга була. Третя черга. Ну, а то що вже зробили? Дітей постояли в черзі. А зараз де карточка? Де карточка? Карточка? Отут. Хочу купити кошельочок мені. А ключ де від кошелька? А? Ключ де від кошелька? Який ключ? У мене ключів не було. О. Тут на замочку треба. Таке гарненьке. А гроші поклав туди, як кудуть? А я ж. Скільки доларів? Таких доларів пенсії існує. Долари не клав, тільки пенсії. Це хороше це проєкт. Чи не поставили? Вже не застівається якісь браковані. Це баба не бачить. Да. У дірку. Це самого 5 часов утрана ставить, щоб в обід виложити. Тут дві дірки. Хочеш? Менше, хоч більше, бач, сюди. Там я взяв візитку, номер телефону, відкрий їй, отам. Там стоїть візитка зверху, стригтись, от. То карточка є. Я знаю, я знаю. Ти можеш позвонити і в будь-яке час приїхати і записати. Я знаю, теж базу. Сумий зайчик. Мій колобочок, сумий колобочок, такий красивий. Ну як попадеш? Чарлічок красивий. Да. Ти до коленьки прийшов, до коленьки. Мій маленький ковбасик. Да. Як попадеш? О, такий. Ну, тобі ласки потирай, давай. Ласки потирай. О, такий. О, такий застрелиться. Як попадеш, красивий волчоночок, волчоночок красивий. Да? Ну що, ви слухали флешку? Ні. Ні? Не включалась так? Саме ти свою маленьку дедю. А, це ти даєш мені свою, щоб тобі загрузити. Хорошо. А у вас одинаково чи як? Ні, різна, мабуть, музика. Може одинаково, я не знаю. Одна Самвелу, одна мені. Щас попробуємо, подивимося. Дем їхати, Самвел? О, ти вже попав ти. Я тут тряпку ложу. На карточку такий кошелек. Ну, он буде собі ставити щось друге. Там карточка була мала, а кошелек. А таке важке. Та бо кошелек дав. Ну і постригли її хорошо, дивись як. Ну. Чалі хочеш. Вона крашена. Ти каже, так чулку зробили, дуже підтримали. Включив кондиціонер та чайник балдує. Хто тут лежить? Хто це такий красивий тут лежить? Хто це такий лежить красивий? Я так і зрозумів, що коли тебе сьогодні буде. Кусючка мала, кусючка мала. А. Балдеж. Балдеж у чортика. Так.
О, чухайте мене, чухайте. Тобто піддати гроші, Оля? Ні, мені не надо. Хоч.